А що таке епідуральна анестезія? Це найбільш ефективний метод знеболення пологів. Знайомі там робили, там ніг досі не відчувають, там головні болі. У нас дехто з чоловіків просить, каже, жінці епідуралку, а мені закис азоту. А, підруги. Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Мені скоро народжувати, а це значить, що найбільше мене зараз турбує – це знеболення пологів. І усі відповіді на мої питання мені сьогодні надасть лікар-анестезіолог Євген Грижемальський. Вітаю вас! Вітаю! Доброго дня, друзі! Ми поговоримо сьогодні про справді дуже цікаву тему – це знеболення пологів. Я працюю завідувачем відділенням анестезіології та інтенсивної терапії в пологовому будинку Лелека. Ви вже, тим паче, здається, більше 20 років працюєте, да, анестезіологом, чи як це правильно сказати? Біля 18 років. Біля 18 років. Перше запитання. Я так розумію, що не одна епідуральна анестезія в нас є. Їх видів знеболення під час пологів достатньо багато. Чи можу я вас попросити їх перерахувати і коротко про них розповісти? Ми поговоримо про сучасні методи знеболення, і їх можна розділити на дві великі групи. Перша група – це нефармакологічні або немедикаментозні методики. До них відносяться масаж, гімнастика, фітбол, ароматерапія, аудіоаналгезія. І, до речі, я думаю, що на просторах YouTube можна багато знайти відео з танцями вагітних. Це також допомагає жінці бути більш впевненою і відволіктися від болі. Існують різні методики, наприклад, і акупунктура, ароматерапія. До сучасних немедикаментозних методик відноситься використання віртуальної реальності, ого, використання VR-окулярів. Серйозно? Цікаво, а якщо це партнерські пологи, то партнеру дають теж ці окуляри, чи це тільки породілі? Гарна ідея, на жаль, ні, не дають, але це можна удосконалювати. Є різні відеоролики, які можна спостерігати в VR-окулярах. Це може бути подорож по музеям, або якась цікава гра, або, наприклад, для вагітних підходить купання в океані, або занурення, дайвінг під водою, спа. Так. Це все є, це можна обирати те, що подобається пацієнту. Але основним таким елементом знеболення пологів все ж таки є медикаментозні методики. Є декілька варіантів медикаментозних методів знеболення. По-перше, це епідуральна аналгезія. Вона є найбільш дієвою, і ми поговоримо про це сьогодні більш детально. Також використання закису азоту – безпечна методика. Жінка дихає певною сумішю газів – це закис азоту та кисень. І отримує, по-перше, знеболюючий ефект, підвищення настрою. І краще, скажімо так, проходить процес пологів, він стає менш болючим. А як це впливає на легені дитини? Чи? Це безпечна методика, вона не впливає на стан дитини і не впливає на стан мами під час пологів. Ми також детально можемо поговорити, якщо буде цікаво, саме про цю методику. Є і інші медикаментозні методи, це використання як наркотичних, так і ненаркотичних знеболюючих препаратів. Наркотичні аналгетики все рідше і рідше використовуються в акушерстві з метою знеболення, тому що вони мають негативний вплив як на дитину внутрішньоутробну, так і на породілю, на маму. Мама буде більш сонливою, в неї буде нудота і, можливо, блювання. І також при перебільшенні дози може бути, скажімо так, пригнічення дихання, як у мами, так і у дитини. Тому дані препарати в сучасних клініках майже не використовуються. І, до речі, ми поговоримо сьогодні про епідуральну аналгезію. Вона також є різна. Є різні варіанти епідуральної аналгезії. Я не знала про це. А що таке епідуральна анестезія, якщо сказати простими словами не для медиків? Це популярний вид знеболення пологів, в тому числі. Він відбувається таким чином. Ми заводимо ліки в епідуральний простір. Цей простір невеликий, він триває вздовж хребта, від потилиці до попереку. І глибина даного простору – 0,5 сантиметра. В цьому просторі проходять нервові закінчення, які виходять зі спинного мозку. Лікар, який заходить в епідуральний простір голкою, ставить туди епідуральний катетер, голку видаляє. Це безпечно для пацієнта, пацієнт не відчуває даного катетера. Через катетер в епідуральний простір потрапляють ліки, місцеві анестетики та ад'юванти. До ад'ювантів відноситься фентаніл, наприклад. Це наркотичний аналгетик, але тут принципово, що він не діє системно, він не потрапляє в кров пацієнта. Після введення ліків через приблизно 10 хвилин жінка відчуває полегшення болю. І майстерність анестезіолога
буде в тому, щоб він підібрав саме вірну дозу пацієнту. Вона складається з концентрації і з об'єму, який подається пацієнту, щоб пацієнт міг ходити під час знеболення пологів, щоб була мобільність в нього. Давайте я два слова розповім, як це взагалі відбувається. Давайте. По-перше, щоб і ви, як майбутній пацієнт, і ваші глядачі не хвилювалися з приводу болісності процедури. Це не болюча процедура. Я думаю, що поставити периферичний внутрішньовенний катетер або отримати внутрішньом'язову ін'єкцію буде в порівнянні з епідуральною аналгезією. Тобто так, так само. Як комарик, як то кажуть. Маленький комарик. Обов'язково лікар-анестезіолог знеболює місце вколу, робить локальну або місцеву анестезію шкіри. І потім, коли місцева анестезія подіяла, це приблизно через 1-2 хвилини, вводиться катетер через певну голку. Глибина вколу голки 4-5 сантиметрів. Так, це глибоко, але шкіра і зв'язка вже знеболена, і пацієнт не відчуває болю. Ну, мені здається, ще й коли перейми йдуть, а вони значно болючіші, ніж якийсь укол, можна перетерпіти там декілька секунд вже ту ін'єкцію. Акушерські анестезіологи працюють дуже ювелірно і досить швидко, тому що, як ви вірно підмітили, що дану процедуру краще робити між переймами, щоб це було максимально безпечно для пацієнта. Перейма закінчилася, ми просимо пацієнтку сісти рівненько, спинку, скажімо так, округлити назад, так калачиком посадили, обробили спину, знеболили, вичекали момент, коли є проміжок між переймами, і потім виконали процедуру. Якщо ми говоримо про класичну епідуральну аналгезію, то момент полегшення наступить через приблизно 10 хвилин. 10 хвилин жінка відчуває, що їй стало краще. Але є такі моменти, коли пацієнт має велике відкриття. Відкриття шийки матки 6-8 сантиметрів, або вже повне відкриття, і вже скоро народжувати треба, і дуже досить сильний біль. Тоді ми використовуємо комбіновану спінальну епідуральну. Її характеристика – це швидкість початку дії. Через 1.5 хвилини пацієнтка каже: «Все, лікар, мене вже нічого не болить, я вже задоволена, вже все супер». Чому ми не робимо всім підряд комбіновано? Це більш дороговартісний набір, який використовується, і додаткова процедура. Тобто не потрібно робити того, що не потрібно. Тобто для певних пацієнтів це підходить, для кому не підходить, робимо класичну епідуральну аналгезію. Пане Євгене, мобільна і немобільна епідуралка – це як взагалі? Я так розумію, що там можна рухатись, а там не можна, якщо простими словами. Мобільна епідуральна аналгезія – це самий сучасний вид знеболення пологів. Під час знеболення жінка може ходити, але при цьому не відчуває біль. Це досягається вірним підбором дози для конкретного пацієнта. І досить часто використовується ще й пацієнт-контрольована аналгезія. Я чула про це, да, що можна самим термін додавати собі. Так, ми ставимо певний прибор, який приєднаний до катетера, який знаходиться в тілі пацієнта. І там є кнопка спеціальна. І жінка, коли відчуває біль під час перейм, тиснуть на кнопку і отримує додаткову дозу ліків. Програму вводить лікар, і прибор досить розумний, він не передозує ліки. Кнопка також не буде працювати на кожне натиснення, вона має певну затримку. Після першого натиснення вона блокується на 15 хвилин, щоб пацієнт не передозував собі необхідну кількість ліків. Що нам дає пацієнт-контрольована аналгезія? Це індивідуальний підхід до знеболення пологів. Всі ми з вами різні, і в кожного різний больовий поріг. Коли одному пацієнту вже некомфортно, він потребує додаткової дози, а іншому пацієнту в тих самих умовах ще комфортно. Тобто пацієнт сам для себе підбирає рівень знеболення. Є жінки, які не хочуть цього, кажуть: «Лікарі, зробіть мені так, щоб мені було не боляче, я не хочу тиснути ніякі кнопки, в мене є телефон або там журнал, або я хочу спілкуватися з чоловіком». Окей, не підходить, ми робимо в автоматичному режимі, або лікар приходить і додатково додає певну кількість ліків в даній ситуації. А мобільна епідуральна аналгезія, вона робиться за рахунок правильної концентрації ліків. Лікар-анестезіолог розраховує таку дозу ліків для конкретного пацієнта, щоб пацієнт міг рухатися, відчував перейми, міг робити будь-які акробатичні вправи. Але при цьому біль була мінімальна. Досить важливо зрозуміти, що відчуття перейм залишається. Жінка чує початок перейми, пік цієї перейми, як вона поступово стихає. Але ця перейма мінімально болісна. Пацієнтка комфортно, можна комфортна, так сказати. Вона не хвилюється, вона чує лікаря, чує свого чоловіка. Їй потрібно сконцентруватися там на 30-40 секунд. Вдох-видох, все пройшло, чудово, можемо далі продовжувати розмову.
А оцей момент, коли віднімаються ноги, то це що воно взагалі? Це буває тоді, коли лікар-анестезіолог використовує не дуже сучасні препарати для знеболення пологів і в більшій концентрації. Тобто він, скажімо так, топорно розраховує дозу, так, плюс-мінус. Якщо до цього підійти уважно і зробити математичні розрахунки щодо знеболення пологів, вірно підібрати дозу, то цього можна уникнути. А як воно вичисляється? Це типу там вага, там кількість, які вже перейми, да, мабуть, це. Ну, я не для лікаря-анестезіолога не потрібно знати, на якому етапі жінка знаходиться, яке відкриття шийки матки, чи регулярні і з якою частотою перейми. Оцінити, наскільки вони болісні для пацієнта. Є шкали оцінки болю. І лікар-анестезіолог, коли спілкується з пацієнтом, його цікавить саме думка пацієнта. Я питаю, наскільки вас болить по 10-бальній шкалі? Від 0 до 10. 0 – це відсутність болю, 10 – це максимальний прояв в вашій уяві. Саме вас, не всіх людей в світі, а саме конкретного пацієнта. Каже, мене болить на 9. Я думаю, що навряд чи тебе болить на 9, але потрібно вірити пацієнту. Тобто на 9 – значить, це його оцінка даної ситуації. Також нас цікавить зріст пацієнта і вага, але вага, якщо є ожиріння, у пацієнтів є такі пацієнти, які мають дану проблему, і там є похибка, дехто подумає, що потрібна більша доза, навпаки, менша доза, якщо є ожиріння, тому що епідуральний простір буде під тиском зменшуватися, і ліки будуть розтікатися, скажімо так, на більшу кількість сегментів. Тобто нас цікавить зріст в першу чергу. Зріст і акушерська ситуація. І сучасні ліки потрібні, щоб були, наприклад, ропівакаїн з ад'ювантами, фентанілом. Розрахунок вірний, підбір дози, там зробили першу дозу, оцінили, як вона поділа. Якщо лікар одразу попав, скажімо так, в ціль і визначив вірну дозу, пацієнтка ходить, її не болить. Якщо ходить, але трошки болить, трошки ще некомфортно, потрібно додати. Є коригуюча доза, додали коригуючу дозу, все чудово. Я її запам'ятав, ввів її в програму. Якщо це пацієнт контрольована аналгезія, є певний алгоритм, прибор, працює по натисканню кнопки і сам моделює, скажімо так, введення пологів. Цікаво. І, до речі, я впевнений, що вас цікавить тема партнерських пологів. Тобто так. Модель пологів, при яких присутній чоловік або хтось з родини близький. І я глибоко переконаний, що саме партнерські пологи повинні бути знеболені, щоб жінка не страждала від болю. Тому що партнер переживає неймовірно великий стрес. Якщо його друга половина плаче, страждає від болю, для партнера гіршого немає. Коли жінка народжує, і вона не знеболена, вона кричить, в неї є якісь переконання, що це шкідливо для неї. От в мене подруги, особисто я знаю, вона каже, я так першу народжувала дитинку складною, от вона вагітна другою. І я кажу, слухай, так може ти все-таки там почитаєш про епідуральну анестезію, чи обереш її? Вона, ні, от мене знайомі там робили, там ніг досі не відчувають, там головні болі, ще щось, при тому, що одна в Германії, інша ще десь там, я не хочу ніяких наслідків. Я кажу, ну слухай, от в мене там сестри, подруги народжували і робили епідуральну анестезію, і все було супер, якби не було ніяких наслідків. Це ж раз на раз не приходиться. Чи це все ж міфи? Тобто бувають наслідки такі, як головні болі, щось з ногами, зі спиною? Чи це просто співпадіння якісь? Ну, звісно, бувають. Кожна медична маніпуляція має певний перелік ускладнень, побічних дій. Є клініки в Києві, які виконують 100 або навіть 50 епідуральних аналгезій в рік. Дуже рідко це роблять. І це столиця. Звісно, кількість ускладнень у них може бути вища, тому що вони рідше роблять дану процедуру. Є лікарі, які жодного разу за рік не роблять знеболення пологів. Тому треба звертатися до клінік, які є професіоналами в певній галузі. Так. Тому що жінка, яка знеболена, відрізняється від незнеболеної жінки в всесвіті акушер-гінеколога. Коли команда спрацьована, все буде чудово. Жінка отримує гарний результат. В принципі, сучасні пологи – це задоволена, усміхнена породілля, як під час, так і після пологів. Насправді, для жінки це свято. Пологи – це свято, тому що, ну, скільки українська жінка народжує разів? Ну, один, два, три – це вже дуже добре. І цей день можна зробити справжнім святом. Без стресу, без болю. І без шкоди, звісно, і для дитини, і для мами.
Так, ви знаєте, я про це теж думаю, тому що чим ближче до дня X, мене всі запитують, ти не боїшся? Таке враження, що бояться більше вони за мене, чим я. Я кажу, ну я особисто не боюсь, тому що, ну по-перше, наші якось бабусі-матусі народжували без анестезії, а я, якби, я збираюся собі ставити, просити епідуральну анестезію. А як, до речі, правильно, анестезія чи аналгезія? Бо ви кажете аналгезія, а я заплуталась уже правильно, анестезія чи аналгезія? Говоримо аналгезія, це буде більш вірним. Але наші пацієнти, я думаю, що глядачі навряд чи це знають. І тому я, як лікар-анестезіолог, не реагую і не роблю ніяких зауважень, якщо хтось сказав анестезія на аналгезію. Для нас це не принципово. Ну, чи як в народі кажуть, епідуралка. Епідуралка, так, це також. До речі, в англомовній літературі і в такому спілкуванні серед лікарів епідурал. Да. Все. І на французькій епідураль. Да, вони кажуть. Дуже гарно звучить. Да. У мене просто сестра чоловіка народжувала, ну, звісно ж, у Франції. І вони там ставлять епідуральну анестезію, вона каже, що це в них такий досвід, вони ставлять анестезію там всім і роблять всім кесарів розтин. Правильно я сказала, кесарів розтин? Так, операція кесарський розтин робиться також і в Україні. До речі, статистика по Україні досить непогана. І я пам'ятаю ще часи, а це було там 7-8 років тому, коли в нас були прям чудові показники щодо кесарського розтину, приблизно 15% жінок в загальній популяції по Україні, вагітних жінок, йшли на кесарський розтин. Це нормально. І саме по всесвітня, по показам, так, саме Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує не зловживати операцію кесарський розтин, а робити її саме по показам. Тому що підвищення числа кесарського розтину в загальній популяції призводить до підвищення кількості ускладнень з приводу кровотеч, інфекцій та інших негативних моментів. Це стосується саме породілі жінки, тому що результати по дитині, можливо, будуть кращі, якщо жінка буде оперуватися через операцію кесарський розтин народжувати. В Україні по законодавству ми не маємо права робити кесарський розтин по бажанню жінки, але якщо ми працюємо по сучасних протоколах, а ми також по ним працюємо, наша клініка, ми посилаємося на NICE, це протокол Великобританії. До речі, один з найкращих в світі, і є американські протоколи, є Великобританії протоколи, і дуже багато країн посилаються саме на протокол NICE, протокол кесарський розтин. І там є пункт в самому останньому виданні цього протоколу, що якщо жінка наполягає на кесарському розтині будь-з яких причин, ми повинні їй пояснити певні ризики, але не можемо її відмовляти, тому що вона має на це право. І ми в нашій клініці також працюємо саме по такому підходу, що ми пояснюємо, але ми не відмовляємо жінці. Ми намагаємося знайти баланс, все ж таки не відмовити пацієнту і не зловживати цією операцією. Угу. Багато жінок просто бояться пологового болю, ускладнень під час пологів. Ще є міф, що не, ой Боже, якщо в мене там все розтягнеться, коли дитина вийде, чи розірветься щось. І багато, у мене подруга особисто, вона дуже просила кесарів розтин саме через ці причини. Тому що вона, я не хочу, щоб туди щось ось проходило. У Франції, яку ви згадували щойно, так, саме з цих причин жінки обирають кесарський розтин. Серйозно? Так. У мене є також колега-анестезіолог, який працює у Франції. Ми з ним дуже багато спілкуємося. Він приїжджав до нас в клініку, і він також нам про це розповідав, що підвищений відсоток кесарський розтин з приводу інтимних моментів жінки, вони не хочуть народжувати самостійно. Але знаєте, нас природа так склала, що жінка повинна народжувати самостійно. І я переконаний в тому, що якщо пологи прийшли нормально, без ускладнень, не буде ніяких проблем ні в якій сфері, в інтимній в тому числі. Переконаний в цьому. У вас було чудове питання, коли розпочинати епідуральну аналгезію, коли старт робити. Це принципове питання, тому що я впевнений, що багато навіть лікарів, акушер-гінекологів невірно його трактують. Тому що раніше, до 2010 року, по міжнародним рекомендаціям говорилося, що можливо розпочинати епідуральну аналгезію після 4 сантиметрів відкриття шийки матки. Тобто це досить, скажімо так, майже половина, да, процесу, шляху. І є група жінок, які досить себе некомфортно почувають вже на такому відкритті. Вони страждають від болю, але їм не робили, чекали цих 4 сантиметри. Потім, як я вже говорив, медицина не стоїть на місці, постійно є якісь дослідження. Прийшли в висновку, що немає сенсу чекати 4 сантиметрів. Якщо пацієнтка страждає від болю і в неї є регулярна пологова діяльність,
А про це нам говорить акушер-гінеколог, що так, в неї регулярні перейми, все йде чудово, але відкриття менше. Але її на цей час вже досить сильно болить, її потрібно знеболювати. Це не приведе до якихось проблем. Чому раніше не робили? Боялися, що пологи затягнуться, будуть довготривалими. Але медицина розвивається, як я вже говорив, є дослідження, які сказали, що це всі міфи, ніхто нікого не затягує. І взагалі епідуральна аналгезія, щоб ми всі зрозуміли, вона не міняє фізіологічних пологів, фізіологічність цих пологів. Пологи як були фізіологічними, так і залишаються. І ми не впливаємо на процес переєм, на силу переєм, не впливаємо на дитину з неболенням. Ми підвищуємо комфорт пацієнтки і все. За рахунок зменшення її сприйняття болю. Процес іде такий, як повинен йти. Просто пацієнт не сприймає на 100% той біль, який в нього виникає під час перейми. Тобто епідуральна анестезія ніяким чином не впливає на здоров'я дитини? Так. На, там, не знаю, тому що ходять міфи, що там можуть бути якісь захворювання, ускладнення потім, після. Так само і у мами. Тобто, по факту, воно ніяк не шкодить. Якщо це все пройшло так, як потрібно, то, звісно, дитина не отримує ніякого негативного впливу. Справедливості раді потрібно сказати, що були навіть медичні публікації, що епідуральна аналгезія підвищує, скажімо так, ризик виникнення аутизму у дітей. Ця робота зробила такий фурор в медицині, тобто всі були налякані цим, але потім зробили повторні дослідження, передивилися ці результати і дійшли остаточного висновку, що зв'язку між знеболенням пологів і аутизмом немає. Інших медичних робіт, які мають таку, знаєте, авторитетність певну, їх просто не існує. Все на рівні міфів, що ніби щось там на щось впливає. Насправді, сьогодні медицина – це як математика, це досить доказова галузь науки, і без доказів немає сенсу про щось говорити. Є докази, будь ласка, придивіть їх. Тобто це безпечна методика щодо дитини. Ви також на початку говорили, що є певні ускладнення, і навіть ваші знайомі з ними зустрічалися. Ви знаєте, у мене, скажімо, знайома розповідала, що, ну, дві знайомих у мене є, в однієї були проблеми з ногами після, вони боліли, ну, спина видавала в ноги, і було ходити складно, а у іншої були головні болі. В Германії вона народжувала, тому що це було під час початку війни повномасштабної. І от вони пов'язуються з тим, що це була епідуральна анестезія. Тут також потрібно розділяти. Я вже говорив, що епідуральна аналгезія, так як інші методи знеболення або оперативних втручань, мають певний перелік ускладнень і побічних дій. Головний біль після епідуральної аналгезії, як правило, пов'язаний саме з нею. Він називається постпункційний головний біль. Тобто біль, який виник після пункції, після проколу. І він пов'язаний саме з ускладненням, яке трапилось у лікаря під час виконання даної процедури. Лікар голкою для епідуральної анестезії зайшов дещо глибше і травмував тверду мозкову оболонку. Це звучить страшно, але хвилюватися не потрібно. Тобто вона з часом проходить. Це не критична ситуація. Як правило, через 2-3 тижні головний біль пройде самостійно. Але боронь Боже терпіти жінку 3 тижні, яка народила, це адський і головний біль. І не спи ще нормально. Так, це досить потужний головний біль. Не потрібно його терпіти. Є методи лікування даної проблеми. Ми також з цим зустрічаємося. До речі, наша статистика – це менше, ніж 0,5%. Тобто на 2 тисячі пологів, знеболених пологів, в нас буває там, до 10 випадків постпункційного головного болю. Це непоганий показник, тому що середній статистичний по світу, по всьому світу – 1,5%, 1,5-2%. Тобто в нас досить непогані показники. А ноги? Спина? Що стосується постпункційного головного болю, є методики лікування, якщо таке трапляється. Пацієнтці потрібно про це сказати лікарю-анестезіологу, і він прийме рішення щодо лікування, і це можна вилікувати один раз на 100% назавжди, і він не буде повторюватися. Головне розуміти, що це не тривалий процес, і він не повторюється в подальшому. Що стосується болю в спині та проблеми з ногами, як правило, це не пов'язано з епідуральною аналгезією. Странно звучить, тому що робиться ін'єкція в ділянку попереку, так, є біль потім в попереку, але якщо в цій проблемі розібратися більш глибше, ми побачимо, що жінки, які вагітніють часто народжують, вони мають більшу тенденцію до болю в спині, болю в попереку. Це пов'язано з тими гормонами, які виділяються під час вагітності. Гормон релаксин, він сприяє розтягуванню матки як м'язового органу, і в той час йде розслаблення не тільки м'язу матки,
але й м'язів, які підтримують хребет і є такими амортизаторами для хребта. Також вагітні жінки менше рухаються. Це ні для кого не секрет, це тому правда. Що під час вагітності так природа склала, що жінка вона більш така посидюча, вже не займається фізичними навантаженнями надмірними. І збільшується вага. Як би цього не хотіли молоді дівчата, які вагітніють, але вага збільшується за рахунок дитини, за рахунок навколоплідних вод і інших моментів. Це все додаткове навантаження на поперек. Тому це сприяє болю в спині. Справедливості раді потрібно сказати, що так, деякі моменти можуть бути пов'язані з епідуральною аналгезією. Наприклад, якщо лікар там травмував надкисницю, яка є, ну, яка покриває поперекові або остисті відростки, і це сприяє болю в місці пункції, або травматичний вкол був, тобто так склалось в лікаря, щось не вийшло, і він робив декілька ін'єкцій, декілька пункцій робив. З першого разу, наприклад, не вийшла пункція. Це рідко буває, але буває. Це може привести до болю в місці ін'єкції, який буде тривати там до 5-7 днів, не більше. Угу. Тобто і все, що там довше, то потрібно звертатися до лікаря і говорити про це. Обов'язково. Така порада всім жінкам універсальна. Якщо вас щось турбує, не соромтесь, обов'язково звертайтеся до лікаря, навіть по будь-яким дрібницям. Тому що з деяких дрібниць іноді складається картина серйозного ускладнення або захворювання. І для лікаря, який займається, скажімо так, знеболенням пологів, як для мене, дрібниць не існує. Тобто кожна скарга, кожен момент, він важливий, так, і для нас це потрібна інформація. Пане Євгене, а кому взагалі заборонено, не рекомендовано колоти якісь знеболюючі чи ту саму епідуралку? Дуже гарне запитання, дякую, що ви на це звернули увагу. Є певна категорія пацієнтів, які мають протипокази. На щастя, небагато таких жінок, але до них відносяться пацієнти, в яких є тромбоцитопенія. Це знижена кількість клітинок крові, які відповідають за тромбоутворення, тромбоцити. Якщо даних клітинок тромбоцитів менше, чим певна кількість, тоді не рекомендують робити епідуральну аналгезію і будь-які ін'єкції, тому що це може призвести до гематоми. А гематома в місті, скажімо так, спинного мозку, вона є небезпечна. Тому ми моніторимо цей показник. Пацієнти, які мають інфекцію загальну, сепсис, вони не, їм протипоказане це знеболення. Також пацієнти, які мають висипання на шкірі в ділянці попереку, якісь гнійні висипання або рани якісь, які також можуть бути інфікованими. І для того, щоб інфекцію не занурити в глибину шкіри, там, всередину тіла, цього також робити не потрібно. Багато пацієнтів, до речі, питають, чи можна робити знеболення пологів, якщо є татуювання. В місці проколу. Так, в місці проколу. І теж досить цікава інформація. Раніше до цього досить критично відносилися і забороняли знеболювати жінок, якщо є татуювання в місці вколу голки. Останнім часом вийшло багато публікацій з приводу даної теми. І говориться про те, що це безпечно. Тобто, якщо у вас є татуювання в ділянці попереку, не хвилюйтеся, лікар-анестезіолог, сучасний лікар-анестезіолог, зробить вам знеболення пологів. Чудово, але в мене немає, то я не переживаю. Я все ніяк не зберусь на те татуювання. А які потрібно здавати аналізи для того, щоб зробити епідуральну анестезію? Чи потрібно це робити там за декілька тижнів чи днів? Насправді, аналізів додаткових не потрібно, тому що ми вже спілкуємося з пацієнткою, яка спостерігала свою вагітність в жіночій консультації, і всі необхідні аналізи, вони вже є в карті у вагітних жінок. В Україні досить непогана акушерська служба, вона працює на досить гарному рівні, державна служба акушерства непогана, працює гарно, і всі необхідні аналізи, вони є в карті медичній, і лікар з ними просто повинен ознайомитися. Але по нашому протоколу, саме нашої клініки, всі вагітні жінки, які приходять до нас народжувати, автоматично в них береться загальний аналіз крові, і ми бачимо показники гемоглобіну. Це досить важливо, щоб потім оцінити об'єм крововтрати під час пологів. Це не стосується знеболення пологів, але також цей аналіз конче необхідний. І в тому числі там є показник рівень тромбоцитів. Ми це робимо спеціально, щоб не пропустити жінку з тромбоцитопенією. Так, хтось скаже, це буває досить рідко, 2 на 1000 буває. Так, 2 на 1000, але бувають. І ми не хочемо, щоб ми потрапили на додаткові ускладнення, щоб ця пацієнтка була розчарована нашою роботою. Тому ми робимо скринінг всім пацієнтам. От всі пацієнти мають загальний аналіз крові при потраплянні в пологовий зал.
Ну, я так розумію, просто аналіз крові – це все, що потрібно. Но вагітних їх беруть постійно. Я постійно здаю кров, то я думаю, що вже клініка знає, що у мене там. Тобто. Якщо наші глядачі будуть народжувати в звичайному пологовому будинку українському, цей аналіз пацієнтка здає напередодні пологів, скажімо так. Але в нашій клініці є додатковий момент. Ми здаємо це тільки тоді, коли прийшли в пологовий зал. Одразу потрапили в пологовий зал. А він так швидко робиться? 5-10 хвилин. А, чудово. Досить швидко. От про окситоцин ви сказали. Теж хотіла запитати, тому що багато хто каже, що це не дуже добре, коли колять окситоцин. Що це таке взагалі і навіщо його вагітним вводять? Так, я знаю занепокоєність вагітних жінок щодо окситоцину. Насправді ця тема дещо гіперболізована і прямо такої великої шкоди в цьому немає. Це гормон, який є в жіночому організмі, який виділяється під час пологів. І саме завдяки окситоцину, внутрішньому окситоцину, гормону, який є в жінки вагітної, скорочується матка. Тобто він підсилює скорочення матки. Є певні медичні покази, коли пологи затягуються з якихось причин. Жінка, скажімо так, виснажується і вже їй потрібно додаткові дози окситоцину, а в неї його немає, його внутрішнього. Звісно, лікар, акушер-гінеколог, призначає посилення пологів за допомогою окситоцину. Або, наприклад, потрібно робити визивання пологів, коли жінка переношує вагітність, і також цей препарат використовується для того, щоб запустити пологи, такими простими словами. Є така думка, але вона невірна, що епідуральна аналгезія потребує використання окситоцину, що між цими процесами є зв'язок. Насправді немає. Я розумію, що деякі акушер-гінекологи, які не дуже досвідчені ведення пологів саме у знеболених жінок, вони бачать жінку, яку нічого не болить, яка посміхається, і вони інтуїтивно думають, що в неї слабка пологова діяльність, тому що жінка повинна кричати, повинна бути суперактивною, а вона або спить, або спілкується з чоловіком, або п'є чай і робить селфі, ну, розрив шаблонів. Але насправді наші досвідчені лікарі-акушер-гінекологи, які вже працюють разом з нами в одній когорті більше 5 років, вони переконалися в тому, що епідуральна аналгезія не є причиною призначення окситоцину. Взагалі така загальна статистика, біля половину пацієнтів, це я говорю по Європі, Україна в тому числі, отримують окситоцин під час пологів. Тобто приблизно 50% жінок під час пологів отримують окситоцин. Не скажу, що це є прямо шкода для здоров'я жінки. Нас дехто з чоловіків просить, каже, жінці є підуралку, а мені закис азоту. То це така. А скажіть, пане Євген, а якщо брати державні клініки чи інші приватні, яка середня вартість епідуральної анестезії? Чи в кожного по-різному? Питання досить таке провокаційне. У нас медицина безкоштовна. Ну, не знаю, ну, можливо, тоді в інших приватних пологових будинках. Давайте я скажу, скільки вартує розхідні матеріали. Так? Наприклад, ропівакаїн коштує приблизно там 300-400 гривень флакон ропівакаїна. Це той об'єм ліків, який знадобиться для знеболення пологів. Епідуральний набор, сучасний, якісний набор, коштує приблизно десь 1000 гривень. Тобто 1500 гривень – це буде коштувати той матеріал, який буде використовуватися для знеболення пологів. Після епідуралки є період реабілітації, чи немає, чи потрібен він? Якщо ми говоримо про фізіологічні вагінальні пологи, звичайні так, пологи, і жінку ми знеболили під час пологів, то через 2 години після закінчення пологів епідуральний катетер видаляється, все, на цьому реабілітація закінчилася. Якщо не було ніяких проблем, то їх і не буде в подальшому. Якщо ми говоримо про операцію кесарський розтин, то ми там робили вже анестезію, тобто було порушені всі види чутливості. Поступово ніжки і нижня, скажімо так, частина тіла будуть відходити. Жінка буде відчувати їх поступово. Спочатку дотик, потім тепло, потім можливість рухатися. І для цього знадобиться 3, можливо, 4 години. Тобто протягом 4 годин після операції кесарський розтин нижня частина тіла буде малорухома і малочутлива. Поступово буде відновлюватися. Можливо, будуть порушені перший акт сечовиділення або затримка сечі. Це не проблема, але це також пов'язано з чутливістю внутрішніх органах, в даних випадку сечового міхура. Трапляється вкрай рідко, але також ми про це розповідаємо нашим пацієнтам. Що таке може бути. Ставиться катетер? Так, ставиться катетер сечовий. Так, у мене в подруги було. І ще таке питання. У мене сестра 2 рази вона народжувала, і перший раз спрацювала епідуралка супер, пологи були супер, так само ще одні подруги. А от другий раз дуже погано, і вона майже відчувала всі перейми і біль. З чим це може бути пов'язано?
Ну, зрозуміло, що це пов'язано з роботою анестезіолога. На жаль, таке буває. Якщо візьмемо статистику, таку загальну статистику по світу, приблизно 15%, деяка література говорить до 20% випадків, потребує перепостановки епідурального катетеру, тобто невдала епідуральна аналгезія. Лікар не попав, скажімо так, туди, куди потрібно. Або катетер вийшов з епідурального простору, або відхилився в бік, і тоді пацієнт відчуває знеболення з однієї сторони, а з іншої сторони відчуває повноцінний біль, який є в нього, ця сторона не знеболилася. В нас також розроблені певні алгоритми дій. Щоб пацієнт не страждав від болю, ми оцінюємо ситуацію. Тобто зробили епідуральну аналгезію, через 15 хвилин оцінка стану. Задоволена? Так, лікар, я задоволена, все нормально. Ні, не задоволена, в мене болить там-то і там-то. Лікар робить одну коригуючу дію, або підтягнув катетер, або додав певну кількість ліків додаткових. Якщо це не допомогло, перепостановка епідурального катетеру. І в нас максимум півгодини є на те, щоб від початку нашої роботи, півгодини, для того, щоб задовольнити пацієнта. Пацієнт не повинен страждати від болю, а лікар повинен його переконувати, що в нього все добре. Ні, не добре. Якщо пацієнт скаржиться, що його болить, є якась технічна помилка, яку потрібно виправляти якнайшвидше. Не потрібно це затягувати. Пане Євгене, давайте коротко. За і проти епідуральної аналгезії. Я, як зацікавлена сторона, буду намагатися бути максимально об'єктивним. За – це гарний настрій під час пологів, жінка перебуває в комфортних умовах. Це найбільш ефективний метод знеболення пологів серед існуючих на сьогоднішній день. Всі інші будуть набагато менш ефективними. Це керованість під час знеболення пологів. Якщо є потреба в кесарському розтині, зробили конверсію і перейшли на кесарський розтин, і зробили кесарський розтин з епідуральною анестезією. Проте, це інвазивна процедура, все ж таки є вкол в тіло людини, можуть бути певні ускладнення, як правило, не пов'язані з професіоналізмом лікаря, який виконує дану процедуру. І мінус – це все ж таки невеличкі, але все ж таки ускладнення. Постпункційний головний біль і біль в місці пункції. Вирішувати пацієнтам лікар-анестезіолог повинен надати тільки інформацію про переваги та недоліки і про можливість знеболення пологів і розповісти пацієнту, як це буде все відбуватися. А вирішують пацієнти, ми ні в якому разі не нав'язуємо свою точку зору. Хоча я і дружину свою знеболював, і сестру рідну також знеболював під час пологів. І впевнений, що це гарна річ для пацієнта. Мені дуже шкода тих жінок, які страждають, мучаться від болю. І в цей час у нас є можливість їм якісно допомогти. Але якісь упередження заважають їм зробити вірний вибір. Ну, я скажу так. Моє рішення ви сьогодні точно не скасували, а, мабуть, ще більше підтвердили. Я теж такої ж думки. Чого я маю страждати, якщо я можу собі полегшити і кайфанути від процесу? Дуже вам дякую, пане Євгене. Сподіваюся, дівчата, мої любі, вам ця інформація теж була корисною. Ставте сердечки, коментуйте, пишіть, про що б наступне хотіли почути від мене та моїх експертів.